Экс-прокурора Крымской прокуратуры Вадима Букрия оставили под домашним арестом. Такое решение принял апелляционный суд. 21 июля Печерский суд арестовал Букрия на 2 месяца с внесением залога. Букрий внес 826 тысяч гривен. На следующий день его отпустили под домашний арест. Букрия вместе с экс-прокурором Сергеем Хальзевым подозревают в вымогательстве 15 тысяч долларов у экс-депутата Крымского парламента Василия Ганыша за изменение статьи «Госизмена» на менее тяжкую. Я вважаю, що вказана апеляція сторони захисту не підлягає задоволенню і слід залишити ухвалу Печерського районного суду від 21 липня 2016 року в силі, а апеляцію захисників залишити незадоволенням. Рішення апеляційного суду є незаконним, необґрунтованим, але відповідно до чинного законодавства є остаточним. У зв'язку з чим ми не можемо його оскаржити, хоча і не задоволені цим рішенням. Що будете робити далі? Далі ми будемо вживати всіх заходів законних до закриття у подальшому вказаного кримінального провадження, оскільки кримінальне правопорушення, яке інкримінують мені орган досудового розслідування, я не скоював, не питався скоювати. Тобто я вважаю, що я невинна особа.